Про мистецтво у час війни будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Тетяна Ярошик, моя колега, президентка Асоціації сценічних мистецтв, викладачка вокалу, керівниця вокальної студії «Співаночка». Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Давно не бачилися з вами на 12-му каналі, вже давно ваші програми в ефір не виходили. Кажіть чесно, сумували за нами весь той час? Я чекала цієї зустрічі з 22 лютого, тому що останній запис був саме 22 лютого, ми записали арт-вітальню, а 23-го вона вийшла ввечері в ефір, а 24-го ми проснулися в новій реальності, де, на жаль, зараз мистецтво не настільки актуальне, як є проблеми, які турбують нас і всіх українців, і державу в першу чергу. Якщо говорити про до телевізійної діяльності ми обов'язково повернемось, але якщо говорити про сценічно, чи виступаєте ви зараз? Виступаємо. І не тільки я, а виступають мої вихованці разом зі мною, тому що ми беремо участь в благодійних марафонах, концертах, де допомагаємо збирати кошти для наших воїнів, для ЗСУ, на медикаменти, на їхні там потреби, які, на жаль, вони є. І мене діти з перших днів війни, ми якось так дуже тісно з батьками і з дітьми не втрачали зв'язку. І вони мене питали, як ми маленькі можемо допомогти? Я кажу, діти, ваше найголовніше завдання – бути слухняними, здоровими і не припиняти співати. Тому що ви своїми голосочками, своїми піснями, ви навпаки піднімаєте бойовий дух воїнів, тому що вони знають, заради кого вони там виборюють свободу, можна сказати, по-новому свободу нашої України. І ми не припиняли займатися. Звичайно, що оцей такий психологічних неділі 2-3, коли все, мені здається, що працювало лише одне телебачення. І ми спостерігали з телевізорів і так само в соціальних мережах за новинами. І після цього ми почали активно відновлювати наші навчання і не припиняємо до цього часу. І батьки мені кажуть, дякую за те, що діти не тільки в телефонах, не тільки в новинах, а вони в них, і вони все знають, вони все розуміють. Ми з ними багато спілкуємося, вони розповідають свої переживання, свої страхи. І оце така як музична терапія піснею, тим більше, що вони знають, що вони можуть реально допомогти. Як відбуваються нині заняття? Це онлайн, офлайн, ви десь зустрічаєтеся з дітьми? Якщо розмежувати мою діяльність, 22 роки я працюю викладачем вокалу в музичній школі номер 1 імені Фредерика Шопена. І як викладач я маю учнів в державній школі. Ось то в нас відновлене навчання. І у нас уроки всі відбуваються онлайн. А в школі існує такий арт-терапевтичний хаб, де ми працюємо з дітками-переселенцями. Тобто ми з самого початку, вже було багато і сюжетів відснято про оці такі заходи, які відбувалися не тільки в нашій музичній школі, а вони і в Палаці культури. Тобто всі люди мистецтва, ми ж не можемо, навіть коли йде війна, музи можуть притихнути, але ж вони живі, їх треба постійно підживлювати енергію, і ми працюємо, звичайно, не зупиняючись. Якщо ще говорити, власне, про роботу в музичній школі, як от викладати онлайн? Чи вже йдеться про те, що, можливо, десь з 1 вересня все-таки заняття будуть очними? Від чого це залежить? Все залежить від вказівок і, звичайно, стану нашій Україні. І ми віримо, що з вересня ми всі вийдемо на звичайний режим навчання і буде перемога, і ми зможемо навчати діток. На даний момент в нас є досвід карантину, який 2 роки тому нас заставив навчитися працювати онлайн. Це складно, особливо викладати музику онлайн, тому що навчити грати на фортепіано, на скрипці, навчити співати – це досить складно. Коли старші учні – це вже легше. Мені в цьому сенсі трішечки поталанило, тому що в мене діти в основному всі немаленькі, тобто вони вже мають навики. Це дуже складно. Мені здається, що найскладніше – це просто всидіти 45 хвилин
перед монітором. А їм же ж хочеться рухатися, а ти хочеш тримати їхню увагу і ще навчити. Оце найскладніше. Але ми працюємо і ми записуємо відео постійно, тобто ми звітуємо один перед одним і перед школою, тому що в нас було на Петраді оголошено керівництвом нашого закладу музичної школи, що за кожну державну копійку ми все ж таки будемо нести відповідальність, тому ми добросовісно працюємо. За себе я точно можу сказати. А діти, вони нині в Луцьку територіально, чи все-таки багато виїхало за кордон? Якщо по статистиці, то дуже багато діток виїхало за кордон, які виїхали викладачів. Саме із музичної школи, які за кордону онлайн проводять заняття. Наприклад, в мене, ми навіть там різні вправи вже придумали. У мене є діти, які зараз проживають тимчасово в Німеччині, в Польщі, то ми навіть практикуємо такі мовні заняття, тобто під час уроку вокалу ми там рахуємо цифри, там вправи на дихання робимо на різних мовах. Тобто це цікаво, і за день я можу побувати, наприклад, в різних країнах разом зі своїми учнями. Ну, але так, якщо говорити про викладацьку діяльність, ті викладачі, які нині за кордоном, у них зберігається заробітна плата, все без змін, правильно? Я думаю, що так. Ну, ті, що знаходяться на місці, так як я, то в нас все зберігається і ми працюємо так, як і працювали. В нас були, правда, довші канікули, але ми в той час працювали у цьому арт-терапевтичному хабі, де працювали з дітками, і саме я відповідала за вокальну сторону. В нас був такий караоке-клуб, і ми там співали. А люди, які приїжджають з інших областей України, з гарячих точок, вони приходять в музичну школу займатися, записуються. Як багато, в принципі, таких дітей? В принципі, бачите, кажуть, Луцьк у нас невеличке місто, і один одному вони так само ж переказують, і є офіційно, це в департаменті культури, і на сайті міської ради є місця, де можуть звернутися переселені люди з дітками, і щоб їх зайняти. Тобто, в нас навіть в музичній школі можна пограти на різних інструментах, ритмічно, послухати як з теорії музики, також там про різні інструменти все. В мене, наприклад, ще є така можливість з дітками, які залишилися тут, я їх запрошую до себе в гості, додому. Вони настільки чекали цих моментів, щоб попасти до Тетяни Леонідівни додому, то тепер є така можливість. Проходять уроки в мене вдома. І я дуже щаслива, що навіть коли ситуація така була досить напружена, складна, діти не виїхали, вони залишилися тут, і ми навіть допомагали робити такий фінал новин на 12-му каналі. Ми відсилали відео, де ми записували там шматочки пісень, які ми вивчали, для того, щоб показати, що дитячий мистецький фронт також працює, і діти стараються, і діти вивчають пісні. Особливо зараз вони підбирають пісні дуже глибокого змісту. І деякі пісні навіть я сама їм кажу, може ми не будемо цю пісню співати, бо мені, наприклад, самі складно. Розуміючи, як воно чіпляє дитяче серце, дитячу душу, ну, чесно, от в мене дівчинка була, ну, тільки як неділі дві, напевно, повернулася в Україну, вона була за кордоном. І мама каже, вона задала таке запитання, каже, ну от Соля, то вижила тут в Луцьку, а я була 2 місяці за кордоном без тебе. Ну, якось вона була там в родичів, але все ж, ну, це от така фраза прозвучала в дитини. Ну, Соломія ж вижила. Як? Навіть, ну, не можу уявити. От діти, вони виживають. Виживають за рахунок творчості, мистецтва, і це мені дуже цінно. Коли ти з ними онлайн, а потім, коли ти приходиш, і можна пообніматися, почути оцей голос не через камеру, ну, це щастя. Це насправді щастя викладача. Якщо говорити про вокальну студію «Співаночку», з якою ви, власне, і виступаєте, от в суботу нещодавно був концерт на підтримку 14-ї бригади, знаю, що були постійно анонсують виступи на Лесі Українки, де також ви доєднувались до цього благодійного музичного марафону. Як нині функціонує «Співаночка»? Співаночка трішки змінила свій ракурс. Так само, я ж розумію, що це відповідально. І тільки з дозволу батьків і згоди батьків в нас заняття відбуваються вживу. Вся база переїхала
до мене додому, тому що там більш безпечніше місце, і в основному дітки всі проживають навколо мене, тобто і швидко добиратися, або це не центр міста. Та змінилося те, що благодійно відбуваються заняття на даний момент в колективі. Тобто членські внески як в Асоціацію сценічних мистецтв не відбуваються. Це такі, як мій благодійний внесок в розвиток нашої країни і в моїх діток, тому що я зацікавлена в тому, щоб діти були зайняті і щоб діти все-таки розвивалися і не зупинялись. Тому що якщо думають, що тільки в спорті потрібно завжди бути в формі, то в музиці також потрібно бути завжди в формі, підтримувати вокальну форму і щоб голос звучав. Ну, а тим більше в діток, в них ще немає такого сформованого навику володіти своїм голосом. То тому вдома, правда, в нас зараз немає занять з хореографії, а більш спрямовано на акторську майстерність, ми декламуємо вірші і дуже багато говоримо. І дуже багато таких ігор проводимо, де можна один одному якби доторкнутися один до одного, передати якусь енергію, якусь емоцію. От так, я стараюся їх максимально витягнути на позитив, і щоб вони не переживали і не хвилювалися, бо вони переживають по-своєму. Якщо ми думаємо, що ми дорослі, розуміємо багато всього, то, повірте, дітей там в голові також дуже всього багато. І потім нам з цим також прийдеться жити і допомагати дітям відновлюватись після цього. Зараз це в мене така ідея, мрія. Раніше мріяли про відпочинок на Мальдівах. В нас є така традиція в співаночці. Ми всі наші репетиції починаємо з крісла бажань. І тепер я кажу, дітки, давайте не будемо, основне бажання я проговорю сама, я знаю, що кожен про це мріє, про перемогу і про мир. І давайте будемо інші бажання. В основному зараз мріють діти про те, щоб воїни менше гинули, щоб всі були здорові, щоб не було страху, про це мріють. І мріють про відпочинок. І це от моя найголовніша зараз мрія на даний момент – це допомогти дітям, які з першого дня війни не покидали Україну і не покидали Луцьк. Да, в нас більш-менш спокійно, але жити в тривозі сирен, і особливо коли це люди музичні і в них нас загострений всіх слух, це по-особливому сирена звучить, і тому я рахую, що реабілітація для таких діток також потрібна. І я над цим дуже зараз так плідно працюю, дуже хочу їх відправити десь на відпочинок. Які є можливості станом на сьогодні для, ми говорили перед ефіром, обдарованих дітей? Талановиті діти України. Зараз формуються такі фонди, де можливо відправити дітей на відпочинок за кордон. Те, що були можливості там в Болгарії, в теплі країни, кажуть, поїхати як біженці. Батьки мої і діти сказали, що вони не біженці. Вони українці, які заслуговують на відпочинок, але вони не втікають своєї країни, тому що наша місія, моя особиста, бути тут, значить моє призначення бути тут, саме в цей час тут і допомагати робити те, що я роблю. Всі не можуть виїхати, всіх я нікого не осуджую, тому що в кожного різна психіка і відношення, і тривоги внутрішні. Ми ж не можемо до кожного залізти в серце, в душу і розібрати, що там робиться. Хто як може, так і виживає в даний момент. То тому працюємо над тим, щоб є поїздки в Болгарію, є пропозиції, є поїздки в Грецію. От зараз формується групка діток, батьки, яких не можуть покинути Україну, тому що вони або військовослужбовці, або служать у поліції. Але діти також потребують такої особливої уваги, і вони опікуються ними. Ну і плюс талановиті діти. Їм також треба такі бази, де вони могли би і тренуватися, і співати, і танцювати, і малювати, і в той же час трішечки відпочити. Дуже сподіваюся, що ви досягнете цієї цілі, і вже за скільки часу мали би бути ви за кордоном на цій реабілітації? В ідеалі? В ідеалі запрошують на місяць.
наприклад, я знаю, Греція запрошує на місяць. Ми зараз дуже над цим активно працюємо. Я думаю, що нам тут дуже багато документаційної різної такої роботи. Це дозвола виїзду. Ну, це ж міждержавні зв'язки. Тобто, це ну, і це неповнолітні, це теж дуже ускладнює все. То тому там є свої труднощі. От зараз ми займаємося саме паперовою роботою. Сподіваюсь, скажу, що обов'язково вас це вдасться, я і ви зреалізуєте це. Ще один аспект вашої роботи, бо кожне питання, кожен новий аспект. Хочу ще з вами поговорити про театр. Знаю, що ви там виступаєте. Зараз активно відбуваються репетиції в театрі. Розкажіть детальніше про це. Слава Богу, відбуваються і репетиції. Правда, не відбуваються публічні зустрічі з глядачем, тобто вистави, як такі, не відбуваються. Тому, власне, дуже багато людей думає, що зараз театр не працює. В театр одне з місць, куди можна приносити допомогу, і як так, ніби не функціонує, що актори на простої. Але, наскільки я розумію, це не так. Актори працюють, ну, перше, актори завжди працюють, тому що вони досконалюють і свої ролі, і тут зупинятись, ну, ніяк неможливо. Готувалася прем'єра вистави, музичної вистави, тобто були задіяні оркестр, всі артисти. На жаль, зараз все це відклали незрозуміло на який термін, але костюми готуються, репетиції відбуваються. Єдине, що в оркестрі в нас багато задіяно чоловіків, і вони справжні патріоти. Вони з перших днів війни пішли служити. Тому що багато хто з них і до війни, наприклад, грали там військових різних оркестрах, і в них поклик такий, вони служать, тому неповний склад. Але ми зараз готуємо концертну програму і завжди готові поїхати співати для воїнів. Ну, в більшості це не вистави, більше концерти зараз спрямування. Хоча, говорю, актори працюють над виставами. Зараз готуємося до такого гастрольної поїздки в Польщу з оркестром, також для того, щоб допомогти у зборі коштів для наших воїнів. Дуже сильна діаспора українська в місті Ольштин, і ми з ними співпрацюємо. Ну, я разів 15, точно там була років 15, я їздила туди на День Незалежності, ми їздили з концертами від України в нашу діаспору. І вони нас чекають також, вони привозили сюди допомогу і чекають нас з концертами, щоб допомогти зібрати. У мене були можливості запрошення так само з дітками. Ми вже так чекали ту поїздку в Варшаву, коли була Тіна Кароль, нас запросили взяти також участь у цьому концерті. Але деякі такі в той же час паперові різні справи, вони не дозволили нам попасти саме в ті відповідальні дні. То ми хоч тут, на площі, на Лесі Українки, своїми такими піснями допомагаємо збирати кошти. І коли діти, я говорю, знаєте, скільки ми назбирали грошей? Ну, не ми особисто, там всі артисти, які в той день виступали. 20 тисяч, 40 тисяч. Боже, вони такі задоволені. А ще одне розкажу про дітей, що вони придумали. От як от настільки от українська душа і дитяча душа, це ж дитинство. От, ну, мені здається, що воно вже і не зміниться в них всередині. Вони придумали те, що вони вміють робити. Хто малювати, хто плести з бісеру, що вони свої вироби зроблять сайт і будуть виставляти і продавати ці всі свої вироби, і щоб заробляти гроші для наших воїнів. То це ще коли не було можливості виступати, вони таке придумали. А тут з'явилась можливість виступати, то це, звичайно, дуже підбадьорює. Особливо оцей виступ, який був 7 травня в Центральному парку імені Лесі Українки, він такий був дуже масштабний і було дуже приємно. Діти мої розпочали концерт і його зафіналили, тому що ми дочекалися до кінця. Оце відповідальність. Сказали в кінці разом з всіма артистами вийти заспівати «Ой, у лузі червона калина» і гімн України. І що мої діти сказали? Я говорю, діти, будемо залишатися. Від першого виступу до останнього, а це тривало? І дві години в укритті ще, бо зупинився концерт. 2 години ми просиділи в укритті.
повернулися на площу, бо саме якраз на нашому виступі я вийшла дівчинку представляти, вона мала співати пісню, яку ми присвячуємо нашому Маріуполю, таку як підтримку, пісня називається «Марія». Я її вийшла представляти, і тут сирена. І концерт зупинився. Ми 2 години просиділи в укритті, бавилися з дітьми, як тільки могли. Так само, що ж діти хвилюються, і ніхто ж не знає. А оця от в атмосфері, ну, все ж воно дзвеніло. І дзвонить ще до цього часу, що будьте обережні до 9 травня. Ну, чомусь отак от всі, ну, якось все одно схвильовані були. І після цього діти вийшли з укриття, прийшли до сцени. Я говорю, діти, ви готові? Да. Ну, було саме смішно, що одна дівчинка добігала на останній номер. Вже ми заспівали фінальну пісню нашу, бо трішечки скоротили нам програму. І вона така стоїть, і вже останній акорд. Я говорю, Марія, піднімайся, ти ж чекала цього виступу, хоча б поклонись, хай тобі поплескаю. Ну, от якось отак. Але це дуже гарно і дуже класно, що не лише дорослі, коли там роблять щось корисне для Збройних сил України, чи в принципі виконують добре свою роботу, чим вже є корисні для країни, а й діти, коли відчувають, що вони от щось роблять дуже добре, дуже тішаться з того і от намагаються всілякими силами, тим, чим можуть от сьогодні і зараз робити і наближати перемогу разом, це дуже тішить. Ще хочу з вами поговорити, бо вже ж на початку говорила про це, що до телебачення ми повернемося, то, власне, всі розуміють, що сітка змінилася кардинально. Телемарафон, який і ми транслюємо у себе на 12-му каналі, новини і тільки от наша програма «Актуальна», яка постійно виходить кожного дня, аби інформувати наших глядачів. Власне, про повернення арт-вітальні. Чи думали ви про те, чи вважаєте, що це є станом на сьогодні на часі? Я думаю, що мистецтво завжди на часі, і саме от в цей період відбулось дуже багато подій саме мистецьких, тому що написано дуже багато нових пісень нашими місцевими композиторами. І, а віршів, поезії, скільки багато написано, скільки картин намальовано. Тобто говорити є про що. І життя не зупинилося, мистецтво далі розвивається. Навіть наша заслужена артистка України Світлана Органіста, вона проводила ці такі читання поезії. Тобто все розвивається. Тільки я от думаю, чи актуально воно на часі дійсно транслювати по телебаченню. Ну, це, напевно, вирішувати керівництво нашого каналу. Я готова приступити до праці, і в мене навіть є, скільки мені пишуть людей, коли ми повернемося, і скільки мене зустрічають на вулиці. Де ви пропали? Чого вас не видно? Говорю, ну, знаєте, зараз є проблеми, питання, які важливіші в даний момент. Але мені пишуть, давайте будемо онлайн робити. Дуже багато, хто є за кордоном, проситься в онлайн такі зустрічі робити, щоб транслювати, як вони розвиваються, що вони роблять для України. Так само ж відбуваються концерти, мені часто за кордону пишуть, запрошують, приїжджайте в Швецію. Говорю, добре, все, зараз валізу пакуємо, дітей збираю і їдемо в Швецію збирати кошти для нашої армії. Тобто варіантів, а виїхати варіантів, скільки запрошень різних. Ну, але це не, для мене це не актуально. Для мене моє місце тут на даний момент. Ну, якось так. Дякую вам за цю нашу сьогоднішню розмову. До зустрічі в ефірі вже безпосередньо на 12-му каналі. Дякую, що погодились сьогодні, доєдналися. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею студії була Тетяна Ярошик, президентка Асоціації сценічних мистецтв, викладачка вокалу, керівниця вокальної студії «Співаночка». Залишайтесь з 12-м каналом, у нас тільки правдива та актуальна інформація.